чергова ін'єкція відсказує точно не знущання над котом. Так, лікар-ветеринар вживляє чіп для ідентифікації та подальшої реєстрації тварини. Він містить унікальний 15-значний номер, який можна відсканувати спеціальним приладом. Наявність чіпу у тварини наразі є обов'язковою для вивезення її за кордон. Чіпуємося, тому що збираємося його з собою забирати в ближнє зарубіжжя. Не хочемо тут залишати животне. Далі документи, по яким ми повинні відповідати їх стандартам, як говориться. У Європі впродовж багатьох років чіпування тварин є звичною практикою. Цей спосіб ідентифікації вважається найбільш оптимальним. Введення капсули, вона трохи по товщині перевищає рисове зернишко, длиною 12 мм, товщиною 2,2 мм. Само по себе чип сделан из, представляет собой микросхему, покрытую биокерамическим стеклом, которая является биосовместимым материалом для животного и не дает никаких отторжений и работает на протяжении жизни животного. Чіп містить необхідну інформацію про тварину та її власника. Ці дані вносять до електронної бази. Відповідний код чіпу дублюють і в паспорті тварини. От ми маємо паспорт міжнародного образця, який ми теж в тому числі видаємо. Здесь имеется інформація про власника і маркування тварини, тобто ідентифікація. Є строка, в яку вклеюється, це сам чіп в виде наклеечки. Происходит подтверждение на его электронную почту, что он зарегистрирован, и он может менять там какие-то свои личные данные о животном. В Україні чіпування тварин на сьогодні не є обов'язковим. Здебільшого послугою користуються задля транспортування тварини за кордон. Проте ситуація може змінитися. Народні депутати зареєстрували законопроект 3796 щодо відповідального поводження з домашніми та дикими тваринами, які утримуються в неволі. Передбачається ведення єдиного державного реєстру тварин, до якого будуть заносити всіх тварин, які живуть у напіввільних, невільних умовах або є домашніми тваринами. А на сьогодні законодавство передбачає реєстрацію та ідентифікацію лише сільськогосподарських тварин. Однак за новим законопроектом передбачається, що, наприклад, власник будь-якої домашньої тварини зобов'язаний її зареєструвати упродовж 3 місяців після народження. Перелік тварин, які підлягають обов'язковій ідентифікації та реєстрації, затверджуватиме Кабмін України, зазначають автори законопроекту. А здійснюватимуть їх фахівці ветеринарної медицини через авторизовані бази даних тварин. Останні мають забезпечити автоматичний обмін інформацією з єдиним державним реєстром тварин. Йдеться про такі дані: відомості про власника тварини, місце утримання тварини, вид, порода, кличка, дата народження, проведення протиепізоотичних заходів тощо, ідентифікаційний номер засобу ідентифікації, особливі прикмети тварини, інші відомості. Даний реєстр, він допоможе, наприклад, власникам у пошуку зниклих тварин, а також допоможе притягнути до відповідальності власників, які недбало ставляться до утримання своїх домашніх тварин. Наприклад, якщо тварина когось покусала, то можна буде її ідентифікувати, таким чином знайти власника, притягнути власника до відповідальності та відшкодувати збитки. Будь-яке відчуження, продаж, дарування тварини, яка не зареєстрована, буде заборонено. Це стосується її транспортування. Виняток складають заклади, де здійснюватимуть реєстрацію. Запропоновані депутатами нововведення викликають чимало питань у власників домашніх тварин. Своїми думками поділилася наша колега Анастасія Потапенко. Вже 5 років дівчина щаслива володарка мопса на прізвисько Барні. Пес має власний паспорт, а от чіпом ще не встиг обзавестися. Оскільки в подорожі Настя його з собою не брала, необхідності в даній процедурі не було. Ініціативу щодо обов'язкової реєстрації тварин схвалює. Разом із тим шукає відповіді на запитання. Будет здорово, если у нас появится какая-то фиксированная база, где будут данные про животных и про их владельцев. Но хорошо, вот появится эта база, и что дальше? Кто будет ее как контролировать? Кто будет ее обновлять, пополнять? И к чему она в конечном счете должна привести? То есть это будет просто какой-то открытый список, на всеобщее обозрение выставлен, и что дальше? Владелец меняет место жительства. Он обязан об этом как-то уведомлять. Какие органы он обязан об этом уведомлять? Ну, то есть, очень много вопросов. Инициатива классная, но ресурсов для того, чтобы эта инициатива работала, я сейчас лично не вижу. Так чи інакше, чіпувати Барні у майбутньому, якщо законопроект все ж таки ухвалять, Настя готова.
Я буду это делать в любом случае, если это введут на обязательном уровне или, как я говорила раньше, при необходимости. И неважно, это платно, бесплатно, это вопрос будет уже десятый на самом деле. Но, наверное, здорово, что все-таки это будет на платной основе, потому что это пополнение бюджета, я надеюсь, какого как-никак. И это лишний раз будет показывать ответственность хозяев в отношении со своими питомцами домашними. Ідентифікація та реєстрація тварин дійсно буде платною процедурою, це зазначено в законопроєкті. Скільки саме – невідомо. Проте визначені пільгові категорії громадян, які звільняються від оплати. Це ветерани війни та прирівняні до них особи, особи з інвалідністю першої та другої груп, малозабезпечені сім'ї. Також законопроєктом передбачено позбавлення фінансового навантаження на осіб і громадських організацій зоозахисників, які ідентифікують та реєструють безпритульних собак і котів. Вони можуть це робити коштами місцевих бюджетів через профільне підприємство або установу. Чіпірування в клініці державної стоїть 300 гривень. Это не очень такая дешевая процедура для людей. Вот сейчас период кризиса, да, это действительно очень тяжело людям взять из кармана выложить 300 гривен. Стерилизация. Средняя собака 1000 гривен. Если мы хотим в городе глобально, то есть коммерческая стерилизация, а если это крупная собака, там могут до 2,5 до 3000 гривен стерилизация выходить. Реально это очень дорого. Законопроект покликаний боротися з проблемою жорсткого поводження з тваринами. Прописана низка додаткових вимог. Наприклад, вже забороняється те, як ми раніше бачили, коли туристам пропонують там погладити тваринку, там сфотографуватися, це вже буде заборонено. Крім того, забороняють будь-які розіграші, лотереї там і інші заходи, де тварини виступають в якості призів. Крім того, забороняється залишати тварину без нагляду. Крім того, і інші вимоги, наприклад, довжина прив'язі тварини не може бути меншою, ніж 2 метри. Обов'язкова реєстрація має позитивно вплинути і на ситуацію з безпритульними тваринами. У цьому особливо зацікавлені волонтери, які регулярно рятують викинутих на вулиці хатніх тварин. Це котик породи Охус Азуліс. Він тиждень лежав у 89-й школі, не сходя з місця. Там його місцеві кормили, але ніхто не забирав. Ми його забрали. Кот очень ласковый и нежный, но он очень боится. Я не могу его сюда выпустить, потому что у него паника. Эту кошечку люди купили, но ее не стерилизовали. И в полтора года у нее случился гормональный сбой, и она начала нападать на свою хозяйку. Хозяйка ее выбросила, мы ее забрали, простерилизовали. Это сейчас самое нежное существо. Вона дуже ласкова, ищемо їй дом. Пані Валерія вже 5 років є волонтеркою Служби захисту тварин Запоріжжя. Це громадська організація, що створила котячий будинок – місце для перетримки котів. У вільний від роботи час жінка доглядає за 34 лапами. Всі вони нагодовані, простерилізовані, зі щепленнями та необхідним лікуванням. Поки без чіпів. Та Валерія сподівається, що в майбутньому це не буде проблемою. Це необхідно і перше час має бути це все на уровне государства, то есть бесплатно. Волонтеры, бабушки и вообще люди, которые имеют одно, несколько животных, им должно быть предоставлено бесплатное чипирование. Заводчики на момент рождения нового потомства, я считаю, что должны уже сами оплачивать чипирование, чтобы контролировать эту ситуацию в стране. Волонтеров очень мало, бездомных очень много, мы практически не справляемся, помочь всем нереально. Про це не з чуток знають і в притулку громадського об'єднання «Дай лапу, друг». Щомісяця тут повертають до життя по 50 важкотравмованих і хворих тварин, переважно собак. Наразі їх тут близько 300. Можливості чіпувати всіх банально немає. І поки механізм реєстру тварин не викликає довіри. Есть несколько баз данных официальных, она не одна и не единая в Украине. И это плохо, потому что в какую базу данных правильнее занести? Опять же, все эти базы не являются государственными. То есть, если речь зайдет о том, что судебные каких-то разбирательств, то чипы и то, что прописано в этих базах данных, можно оспорить в суде как правдивую информацию. Саме тому є необхідність в уніфікованому державному реєстрі тварин, кажуть волонтери. Разом із тим побоюються, що новий закон ударить по тих людях, які, власне, і рятують тварин. Всі бояться, а вдруг нас завтра всіх заставлять на них платити налоги. Ми теж боїмося, як громадське об'єднання, хоча ми не прибуткове громадське об'єднання і, в принципі, не можемо платити ні за що налоги. Але механізм
как будет работать этот закон, ну, нигде пока не прописан. З цього приводу юристи заспокоюють. Про податки на тварину в законопроекті ані слова. Немає цього і в чинному податковому кодексі. Проте здорова доля скептицизму щодо дієвості прописаних норм має право на життя. Адже дотримання не всіх вимог можна буде проконтролювати. Варто також зазначити, що після вступу законопроекту в силу у власників тварин буде 3 роки на те, щоб їх зареєструвати. У цей період штрафи не застосовуватимуть. Та чи не будуть ці суми в майбутньому символічними? Автори теж не вказали. У нас зараз є реєстрація сільськогосподарських тварин, та за порушення вимог до реєстрації тварин передбачена адміністративна відповідальність на громадян до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це невелика штрафна санкція – 85 гривень, а на посадових осіб – там до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, але все ж таки не досить велика штрафна санкція. Зоозахисники сподіваються, що суттєві штрафи зможуть вплинути на людей, які займаються незаконним розведенням тварин. Люди начнут думать, а хочу ли я потратить там 25-30 тысяч гривен штрафа за незаконное разведение с мнимой выгодой в 5 тысяч гривен. А бывает, они их не продают, выносят на улицу. Выносят в Нанголенко, где там животные заражаются различными инфекциями и просто погибают. У будь-якому разі необхідні дієві інструменти для боротьби з тими, хто завдає будь-яку шкоду тваринам. Можливо, за більш жорстких вимог люди врешті усвідомлять. Ми у відповіді за тих, кого приручили. Марія Маракеляну, Олег Мовчанюк, Костянтин Грушко, Віталій Подоляний, Горбахіркін, ТВ5.